кроки виведення віз з Афганістану для тих молодих чоловіків, що бачите позаду мене, це пам'ятна дата, і вони згадують своїх людей, свої побратими, які не повернулися, і святкують те, що вони все-таки змогли пронести і позитив, який у них є, це їхня дружба. Повірте, ніякі політики не можуть її зруйнувати. І ці люди, що позаду мене, вони герої, вони про себе таке не скажуть, а я вам скажу. Вони просто були в таких передрях, що нам нікому не снилось. Вони можуть розказати молоді, показати. А зараз вони виконують переходчу місію на Майдані. Я представляю вам великих героїв нашої країни, які забезпечили нам мир і спокій в нашій державі. Добрий день, шановні журналісти. Мене звати Віктор Колег. Я очолюю 8-му Афганську сотню заводів самооборони штабу національного спротиву. Сам нахожуся на Майдані з 24 листопада. Хлопці також з перших днів, після того, як відбулося побиття студентів, вийшли разом зі мною. І нам було прийнято рішення те, щоб люди різних політичних поглядів, різного віросповідання, але ми вийшли на Майдан для того, щоб захистити народ України, щоб сказати силовикам і спецзагонам, що поки ми стоїмо тут, ми не дозволимо бити народ України, а ми заставимо їх виконувати Конституцію України і підтримувати конституційні права. Так правильно сказала Мар'яна про те, що ми обрали для себе насправді саму найтяжчу місію, це миротворчу, і ми її стараємось виконати. Під час подій, які відбувалися 19 грудня на вулиці Грушевського, ми стояли і стримували, як говориться, і натиск самих наступаючих, тобто наших людей, і стримували беркут. Нас били попереду наші мітингувальники, позаду бив беркут. Після того, як відбулося, ви пам'ятаєте, мабуть, газова атака на Кличка, тому що ми його захищали в той час, коли його з вами гастрика обдали. Ми відійшли з людьми, після того сталося те, що сталося. Був спалений автобус, ті загони внутрішніх військ Беркута були відтіснені далі на вулиці Грушевського. Тобто ми фактично після того побиття, люди, які нас били, на той день сказали, ми зрозуміли, що ви зробили, ви захистили більшу частину, тому що поранених і побитих було набагато більше. Розказувати щось таке надзвичайне я вам не буду, та й не маю права, тому що ми, як і всі українці, вийшли на Майдан для того, і задача у нас одна – це повна перезагрузка самої системи управління нашої держави. Ми відстоїмо права всіх українців, але в той же час у нас є претензії як до самої влади, так і до керівників самої опозиції. Тому що ті переговори, які ведуться на сьогодні, ніхто із самих мітингуючих не знає, та й опозиція сама не хоче дуже часто доповідати, що вони роблять. Ми їм запропонували, що ми готові виступити третьою силою в переговорному процесі, але не в ролі переговорщиків, а в ролі спостерігачів, для того, щоб доводити народу України, що відбувається. Нас починають відбивати, тому у нас була пропозиція вийти до народу України і запропонувати, щоб сам народ України когось виглянув на роль спостерігачів в даний переговорний процес. Старшина Міхнюк, депутат, закінчив. Сердюк Ягмінович, город Чернігів, председатель обласної організації «Листок Рівна». Нашей организации. У меня сахалята и сахалята, и другие спецы.
Там мы тогда на Банково останавливали этот беспредел. Сыграла форма. Немаловажную роль. Это форма нашей организации, она все украинская. На сегодняшний день я хотел бы поздравить всех 25-летних, всех ветеранов. И чтобы никто не говорил, что афганцы идут с Майдана. Афганцы никогда не идут с Майдана. Почему? Потому что мы вышли за народ. За счет этого народа, я считаю, каждый из афганцев получает свои пенсии. Нам платит народ за то, что мы такие красавцы. Получаем эти пенсии. Что бы хотел сказать еще? Сегодня много вопросов задавали по поводу 25-летия Афганистана. Да скажу вам честно, то, что было в Афганистане, это то, что сейчас творится на баррикадах. Там стоят такие же молодые люди. И то, что было там, мы пытались забыть. Но забыть это невозможно только из-за того, что есть на Украине Майдан. Обосновывать. Никто никогда заложником не вел себя так, как повели на Майдане. То есть, никогда ни с кого не срезали усы, никого никогда не брили на лыс, ни с кого не срезали бороды. Все время в войсках определенной национальностью было разрешено носить усы. Это была национальная гордость. Что произошло на Украине? На Украине казаку отрезали осовец ножом. Отрезали наши украинцы. Или не украинцы. Но люди не понесли никакой ответственности. Я не понимаю, если афганцы едины, почему казаки на сегодняшний день, после того, как отрезали осовец, не объединили. Что я могу сказать? В данной ситуации казаки должны быть такие же едины, если они казаки украинские. Есть казаки разные, но если они на Украине, то они украинские. Они тоже должны объединяться и защищать интересы каждого из своих. Слава Украине! Добрый день! По-перше, я хотел бы, користуючись вашою присутністю, передати ще вітання від всіх нас, афганців, нашим головним побратимам, які координують і в Україні, і за межами України. По-друге, ми, як і я, живу в Дарницькому районі, є членом правління Російської спілки Федерального Афганістану, батьки живу в Дніпровському районі, тому я для себе представляю киянина і мої побратими, кияни і з інших міст. Зараз виконуємо завдання одне просте. В зв'язку з тим, що міліція не хоче підтримувати порядок біля Майдану, ми хлопці і день, і вночі ходимо і наводимо порядок, щоб кияни могли спокійно ходити за не тільки в Києві, не тільки на Майдані, а щоб вони мирно йшли з роботи додому, щоб діти спокійно йшли до школи. Тому я звертаюся до всього народу. Давайте ми ведемо порядок. Я підтримую свого командира. Дякую. Назвати Мирончак Андрій, 85-96. Тут додати до того, що говорив Міхнів Куме, і другий, те, що можна додати. Знову ж таки влада, вона почула свій народ. Чому тут не тільки то, що тут ми захищаємо народ, але й самі також участвуємо в тих самих протестах. Що вони, і знову я питаюся до усіх наших парламентів, які також із Донецька, із Луганська, із Харкова, і також вони приїжджали сюди на Майдан, і знову ж таки, що в ту саму місію вони виконували до живими. Слава Україні! Степан Борозенко, 345-й саділий гвардійський воздушно-десантний полк в Афганістані, 84-86. Що я хочу сказати? Я хочу поблагодарити Майдан за те, що він об'єднав не тільки афганців, а й всіх інших людей. Тобто, ми поздравили всіх наших
ребят с 25-й годовщиной вывода войск с Афганистана. Всем здоровья, слава Украине! Спасибо всем журналистам, вы как правильно передали наши слова. Отже, ми сьогодні стали свідками того, як на 25-ліття виводу військ з Афганістану зібрались на святкування цієї події воїни-афганці, очільники цього руху, представлені на Майдані. І вони заявили, що вони хочуть виступати третьою силою під час переговорів влади і опозиції. So what has actually carried out here right now, the reason for... Колеги, ми б хотіли анонсувати, 19-й годині буде запалення... The reason for us to come together here is to commemorate the 25th anniversary of Afghanian war. There were several people representing our military, one of our military people being at that, being members of that military protest 25 years ago. And actually, those people that were given some pieces of words that were given an honor to present the opinion of other Afghans, so that they want to be the third party, the so-called third party or intermediate mediators between the forces and our revolutionary people, like to prevent both sides from occurring of large victims of different disasters, just to make sure that our people are in safety.